Всім привіт! Сьогодні у нас огляд банкнот України номіналом 50. Перша банкнота – це 50 карбованців 1918 року, часів Української Народної Республіки. На лицевій стороні ліворуч зображено селянина з лопатою. Через це в народі цю банкноту прозвали «лопатки». Праворуч зображено жінку з серпом і пшеницею. У центрі напис номіналу 50 карбованців. Нижче напис «Директор державної скарбниці Лебідь Юрчик». Вгорі напис «Знак державної скарбниці», під яким зображено тризуб. Внизу напис «Ходить на рівні з кредитовими білетами». Ліворуч і праворуч від напису серія і номер банкноти. На оберті банкноти по центру в картуші зображено два обличчя – жінки і чоловіка. Вони чимось схожі на зображення змарок номіналом 20 і 30 шагів, в сумі теж 50. Вгорі напис «50 карбованців», внизу напис «За фальшування карається тюрмою». Написи оздоблені завитками. Праворуч внизу зображення герба України, ліворуч – рослинний орнамент у вигляді печатки. Наступна у нас банкнота 50 гривень 1920 року. Це зразок. Такі банкноти планували випустити в обіг, але вони так і не вийшли через окупацію Радянським Союзом. На лицевій стороні ліворуч зображено портрет гетьмана Петра Дорошенко. Під портретом напис «Фальшування карається по закону». Праворуч напис номіналу 50 гривень, над яким напис «Українська Народна Республіка». Внизу в обрамленні напис «Кредитовий білет Української Народної Республіки». Ходить на рівні з золотою монетою. 1 гривня містить 8,712 долі щирого золота. Вгорі над портретом і ліворуч в обрамленні зображення гербу УНР. На оберті вгорі по центру зображення тризубу, ліворуч від якого зображена жінка у вінку з пшеницею і квітами як символ плодючості та землеробства. А праворуч зображено чоловіка в роздумах, навколо якого елементи науково-технічного розвитку, що символізує прогрес. По центру напис «Державний кредитовий білет 50 гривень». Нижчі підписи директора Державного банку та скарбника. Внизу по центру рік карбування 1920. Після захоплення України Червоною армією в Україні довгий час не було своєї власної валюти, так як червоні намагалися знищити все, що пов'язано з вільною і незалежною Україною. Наступним етапом в історії банкнот України була Друга світова війна. Під час окупації території України німецькою армією вони почали випускати місцеві банкноти, які називали карбованцями. На лицевій стороні праворуч зображено шахтаря, під ним напис серії і номеру банкноти. У центру написи німецькою мовою «50 карбованців», видається за місцем розташування від 5 березня 1942 року, рівне 10 березня 1942. Нижче напис «Центральний банк України» та підпис, праворуч від якого орел з свастикою. На оберті вгорі напис німецькою, а внизу українською «50 карбованців, Центральний емісійний банк Україна». Ліворуч напис німецькою, а праворуч українською. Фальшування грошей карається тяжкою тюрмою. По центру і по кутках цифрова позначка номіналу. Наступна банкнота – це 50 купонок карбованців сучасної незалежної України. Це були тимчасові гроші, які вводились в обіг після розпаду СРСР, поки не стабілізувалася економіка України. В обігу вони були з 1991 по 1996 рік. Ліворуч зображена легендарна сестра Либідь з монументу у Києві. Праворуч написи «Україна», «Купон», «50 карбованців», «Національний банк України», 1991. На оберті зображення Софії Київської та номінал банкноти по кутках. Наступна банкнота – 50 гривень 1992 року. Така банкнота так і не вийшла в обіг, але її дизайн було розроблено. Автор дизайну – Василь Лопата. У 2016 році до 20 років грошової реформи був випущений набір банкнот України різних поколінь, до якого увійшли зразки цієї банкноти. Цікаво, вони були надруковані в 92-му чи вже в 2016 році? Якщо знаєте, напишіть в коментарях, буде цікаво, бо я інформації не знайшов.
На лицевій стороні банкноти розміщено портрет Михайла Грушевського. Вгорі напис «Україна», внизу напис «50 гривень». Ліворуч і праворуч – цифрові позначки номіналу 50. Також на банкноті присутній додатковий елемент захисту – голографічне зображення. На оберті банкноти по центру будинок вчителя в Києві. Ліворуч і праворуч – серії і номер банкноти. Вгорі напис «Національний банк України», внизу напис «50 гривень». Ліворуч підпис голови НБУ – Гетьман Вадим Петрович. Праворуч рік карбування – 1992. По кутках цифрова позначка номіналу. На банкноті присутні мікрошрифти та водяний знак у вигляді тризуба. Наступна банкнота – 50 гривень зразка 1996 року. На лицевій стороні праворуч розмістили портрет Михайла Грушевського. Вгорі напис «Україна» – Національний банк України. Внизу напис «50 гривень». Ліворуч від портрета – підпис голови НБУ. Ліворуч внизу – горизонтально і вгорі праворуч – вертикально – написи серії і номеру банкноти. Внизу праворуч – приховане зображення позначки номіналу, яке проявляється під нахилом. Над ним – схематичне зображення вітражу вікна будівлі Національного банку України. На оберті банкноти основне зображення – це будівля Верховної Ради України. Вгорі напис «Національний банк України». Внизу напис «50 гривень», по кутках цифрова позначка номіналу 50. На банкноті також присутні мікрошрифти, на просвіт видно зображення портрету Грушевського. Наступна банкнота зразка 2004 року. На лицевій стороні також портрет Михайла Грушевського. Вгорі ліворуч напис «Національний банк України» і підпис голови НБУ. Праворуч від нього малий державний герб України. Під нахилом на його місці проявляється цифра 50. Ліворуч від портрету – зображення з обкладинки історії України Михайла Грушевського. Ліворуч внизу та праворуч вертикально – напис 50 гривень. На оберті банкноти – по центру зображення будинку Української Центральної Ради УНР. Зараз це Київський міський будинок вчителя. По боках – зображення селянина і селянки з банкноти 100 гривень 1918 року. Ліворуч вгорі логотип НБУ і напис «Національний банк України». Нижче ліворуч вертикальний напис 50 гривень і цифрова позначка номіналу, ліворуч і внизу праворуч. Ліворуч внизу та вгорі праворуч – серія і номер банкноти. Внизу рік друку банкноти. На банкноті присутні мікрошрифти та водяний знак у вигляді портрета Грушевського. Наступна банкнота пам'ятна вийшла в 2011 році. Була присвячена до 20-річчя Національного банку України. Була перша пам'ятна банкнота України. Дизайн у неї ідентичний попередній, відмінність тільки голографічна позначка НБУ 20 років. Це в мене не оригінальна банкнота, а копія. Тираж був всього 1000 штук, і зараз її вартість близько 70 тисяч гривень за одну штуку. Наступна банкнота має оновлений дизайн. Такі банкноти випускались з 2019 року. В центрі портрет Михайла Грушевського, вгорі ліворуч напис «Національний банк України» та підпис голови НБУ. Праворуч малий державний герб України і напис «Україна». Під ним захисний елемент «Спарк» у вигляді прапору, який змінює колір при нахилі. Ліворуч внизу і праворуч напис номіналу 50 гривень. Праворуч від портрету – зображення з обкладинки історії України Михайла Грушевського. На оберті у центрі – зображення будинку Української Центральної Ради, за яким напівпрозорі зображення селянина і селянки з банкноти 100 гривень УНР. Вгорі та ліворуч – напис 50 гривень. Внизу праворуч – цифрова позначка номіналу та напис року карбування банкноти. На банкноті присутні мікрошрифти та водяний знак у вигляді портрету Грушевського. Наступна банкнота пам'ятна, випущена до 30-річчя Незалежності України. Вийшла вона 22 грудня 2021 року. Ліворуч від портрету Грушевського зображена айдентика 30 років Незалежності України. В іншому банкнота має дизайн зразка 2019 року. До 30-річчя Незалежності України також випускались інші номінали банкнот з такою ж позначкою. На даний момент це останній випуск банкнот номіналом 50 гривень. У 22-му та 23-му роках такі банкноти не випускались. Крім банкнот номіналом 50 гривень, також випускались пам'ятні монети.
Ось, наприклад, срібна монета – надання Томасу про автокефалію Православної церкви України. 50 гривень, 2019 рік. Вага такої монети – 500 грам, срібла 999 проби. Також були і золоті монети номіналом 50 гривень. Речі, на 2024 рік заплановано випуск пам'ятної банкноти номіналом 50 гривень, яка має назву «Єдність рятує світ». Обов'язково придбаю її собі в колекцію і зніму огляд і розповім вам про неї. На цьому все, дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.